Всем привет! Вы на канале Ви Викторовна. Вот эти как мне лизуть. Я что там видно? В общем, волосы лизуть. Прям жмутками. Ну, вот. Я більше ніколи не буду краситися. От дивіться, не видно. Класно я потанцювала. Знаєте, танці допомагають звільнитися від негативної енергії. От. Від негативу. Коли не хочеться нічого, треба танцювати. Через силу. Фух. Кайфово як. Всім хорошого дня. Завжди першим прийомом їжі я стараюсь, щоб це були фрукти, овочі, якісь смузі, як по можливості, звісно. Салат свіжий. Мені здається, це корисно так. Я не знаю. Мені здається, що каша, там якась картошка, що це мертва їжа. Але це жива їжа, яка запускає організм. До речі, кажуть, що яблуко допомагає прокинутися краще, ніж кава. От. Капітальний ремонт дороги. Вчора тільки ту полосу убрали, а сьогодні цю ще не повністю. От. Хоча тут непоганий асфальт був. Ну, зроблять красивий європейський. Я вийшла на вулицю десь. Хотіла, типа, з Вовкою посидіти. Ну, просто собаку вигуляти, посидіти. Я вийшла. Буквально через 2 минути після нього його вже десь немає. Десь на завод пішов чи куди він пішов, непонятно. Ну, походжу сама. Не привикати. Ще не проблема. А я хочу на природу. З ночовкою. Комарів погодувати. Блін, так хочеться. Чотири роки назад. Ми з дівчатами були в таке время. За мені Google фото наповнив. Блін, так класно, прикольно було. Зараз нікуди не їздимо, нікуди не ходимо. А якщо кудись виходимо, то лаємося. Ну, коротше. Сливки там. Я хочу сливку. Не достану. А воно він, бачите? Ходить, балакає по тілі хвоні. Щось виглядає, щось визирає. Хто це? Хто це? А? А це хто? Хто це? Привіт! Привіт!
Коротше, у нас є такий страшний пилососик. Чи ж пише, що 800 Вт? Це да. І у нас там поламалося. І от хочемо щось прихімічити, поки не купимо новий. Бо, якщо чесно, то він уже давно, він ось, і ось уже, і такий він, коротше. Хазяйка з мене не очень. Прибирати чи мити я його дуже не люблю. Отак. Чоловік хоче приробити. Отак його приклеїть. І ми думаємо, що у нас все вийде. Точніше, в нього, а не у нас. А я тут замісила тісто на ліниві вареники. У мене була картошка, звичайно, ліниві вареники з сиром, да? А в мене ліниві вареники з картошкою. Значить, картошка була, туди додавала все як треба, замісила красиве тісто, як на вареники. І буду зараз такі ліниві вареники а-ля галушки. От таке от тістечко, дивіться, яке красиве вийшло. І водичка в мене вже закипає, зараз буду туди водичку. Уже устала, сиськи кверху показала, закружила в белом танце и пошла. Наляпала тут, тепер піджарюю цибульку, сало вже сюди вкинула. Піджарюю цибульку, там ще доварюється ще одна партія галушок. Ну, лінивих вареників, як сказала. Це таке в мене їсть Вовка. А я зараз, дівчатки і мальчики, буду розливати компот. Мама чистить картоплю, Люба з подертими ногами грається з Масіком. Щас. Так. Собственно, блін, мене погано видно. Ну що, ну треба так трохи чи що. Коротше, я бутилки. І бутилки. Ось ця каструля, тут компот. Маліновий. Так, лійка. Хоп, отак от. Беру черпак. І... Ну і що це воно таке? Ну, трошки лється, ну а що? Буде весело. А все одно мама буде дивитися цей влог. Ну нічого страшного. Мам, а як так? Все, сказала мамі, буду лити чашкою. Мама сказала, що чашкою краще. З чашки литися не буде. Може. Та в мене і з чашкою буде.